Як воно отримати схвалення суддів головного шоу України, мріє відчути на собі і 27-річна Ксенія. Прийти сюди потай від рідних дівчина зважилася, коли зрозуміла, що це єдине місце, де її талант може бути потрібен. Музикальна з юмором, красиво. Я вражений. Такие сильные руки. Палке захоплення Ксенії акробатикою на пілоні стало причиною гучних скандалів у неї вдома. Нічого, окрім докорів, ані від чоловіка, ані від батьків, дівчині чути не доводилося. Тобто я ходжу на тренування, типу, я трачу своє час, і що в результаті? Тобто, і що от в итоге? Я думаю, що після цього все-таки моя сім'я почала сприймати всерйоз моє увлечення. Тобто можна прийти і сказати, от, ви знаєте, я виступала на такому грандіозному шоу, як «Україна має талант». Здравствуйте. Здравствуйте. Как зовут вас? Оксана. Оксана. Судя по конструкции, которая позади вас, будет интересно. Надеюсь на это. Вы в пуантах? Да. Вы балерина? Нет. Очень интересно. Такого еще у нас не было. Спасибо. Ну что ж, удачи ей. Ну, удачи, Ксюша.
Ну, непогано. Ти працюєш високо, найвище, я сказав би, серед тих, хто приходить до нас вже в цьому сезоні, але ніяких нових для себе трюків я не побачив. Чесно кажучи, я не бачу особливих твоїх переваг перед іншими конкурсантками, які до нас вже приходили. Ті, хто були до тебе, на мій погляд, були більш яскравими. Треба зробити одне зауваження. Вона не професійна спортсменка. Вона 2 роки займається цим. Я з тобою не соглашусь, Ігор, вообще. І кардинально. И мне еще понравилось то, что вы бросаете вызов не только традиционным каким-то вещам, да, и сами же с этим боретесь, но еще и своей собственной жизнью, своей семьей или со всеми теми, кто в вас не верит. Я в вас верю. Спасибо большое. Ксения, а мне кажется, что это было одно из самых сильных выступлений на пилоне. Музыкально, интересно. Геннадий вообще считает, что Игорь ничего не понимает в пилоне. Я з вами не згоден, колеги, ви якісь розслаблені. Я кажу, Ксенія, тобі ні. Я вважаю, що це не найкращий виступ, на відміну від моїх колег. Я вже висказувалась. Мені остається сказати тільки коротке слово. Да. Все зависит от нас. Мы говорим «да». Спасибо. Коньки еще. Я говорю «нет», я говорю «нет». Как муж твоего зовут? Виталий. Виталий, вы понимаете, что происходит, Виталий? Ваша супруга сегодня проходит дальше в шоу «Украина моя талант». Сегодня это большая победа для всех нас. Ты умница, молодец. Спасибо. Горжусь большое тобой. Ребят, спасибо огромное. Спасибо. До встречи.